З 44-го на 10-те місце за 10 років піднявся у рейтингу України Ужгородський національний університет. Ректор вишу Володимир Смоланка відзвітував про здобутки 2023 року. Вперше за історію заклад у топ-10. Працюючи в дуже важких умовах, в зв'язку з війною, наш колектив зробив ще один крок вперед. І відображенням цього є те, що ми вперше в історії пересікли позначку 17 тисяч студентів. Такого ніколи не було. Ми один із 10 найкрупніших університетів України. А раз студенти хочуть вчитися в університеті, це свідчить про те, що освітній, навчальний, науковий процес, виховний процес є на достатньо високому рівні. Володимир Смоланка на посаді ректора 10-й рік. Каже, усі здобутки вишу – це досягнення колективу. І як наслідок, імідж УЖНУ міцніє на освітній ниві не тільки України, а й світу. Найкращі наші успіхи демонструють наші позиції в світових рейтингах. Ми перше потрапили у перелік найкращих університетів світу за рейтингом Time Guide Education. Ми проголосуємо за іншими рейтингами. Це означає, що наші науковці гарно роблять свою роботу. Пишуть наукові статті, беруть участь в міжнародних проєктах. Нашими випускниками задоволені роботодавці. І також ми працюємо як університет, який дотримується принципів екологічної сталості та стійкості і впроваджує кращі практики. Це допомагає Збройним силам України і добре працюємо на своєму робочому місці. Понад сотня кафедр на 19 факультетах, 3 навчально-наукові інститути, майже 1200 науково-педагогічних працівників – це окрім сумісників. З них 180 докторів наук. Такий наразі найпотужніший виш Закарпаття. Великий доробок науковий. Це стосується в першу чергу публікацій у журналах, які є зареєстрованими в базі даних Scopus і Web of Science, тобто в тих журналах, які читаються в всьому світі. Такої великої кількості публікацій у нас ще не було. Відкривали нові програми. Ми зробили дуже багато в плані покращення умов проживання для наших студентів. Проводиться реконструкція в великому корпусі, навчально-лабораторному корпусі, продовжується реконструкція в гуртожитку номер 4, найбільшому нашому гуртожитку. Це все робиться за гранти європейських структур. Успішно проведена вступна кампанія також свідчить про популярність та успіх вишу. Заклад дедалі більше долучається до участі у міжнародних проєктах, співпрацює з партнерами у всьому світі. Одне з вагомих досягнень воєнного часу – забезпечення навчального процесу не тільки онлайн, а в аудиторіях. І незважаючи на те, що іноді приходиться спускатися нашим студентам і викладачам в укриття, але цей процес іде, ми в основному вчимося в режимі офлайн. Тобто студенти зустрічаються з викладачами, бачать один одного, спілкуються, це також дуже важливо. Колектив рухається вперед, і я думаю, що це є хорошим свідченням і хорошим таким прогностичним фактором для нашого університету, для всього нашого краю і для нашої країни. На зборах трудового колективу також урочисто вручили найвищу освітянську нагороду, що має статус державної, мова про медаль Костянтина Ушинського Юрію Фатулі. Доцент УЖНУ останні два десятка років гідно очолює кафедру хірургічних дисциплін факультету післядипломної освіти.